Важлива тема. От знову ж таки, видання «Лемонт» пише з посиланням на українських чиновників, які кажуть, що вони будуть працювати над мирними переговорами, але без Росії. І що, мовляв, джерела підтвердили, що в кінці серпня мали відбутися переговори про часткове припинення вогню. Це стосувалося щодо енергетичної інфраструктури, але все ж таки наступ на Курськ нібито все зірвав. Про це раніше також і інші західні ЗМІ писали. Ну і також йдеться про те, що Україна дуже покладається в питання переговорів саме на Катар. Вірте в таку інформацію, яка вже так бачу повторюється, то в одних ЗМІ, то в інших, дійсно могли бути якісь такі переговори? Ну так, я не виключаю, і вони будуть. Можливо, вони були навіть. Просто дата такої відеоконференції була запланована на 22 серпня. А ми не знаємо, чи вона відбулася, тому що інформації немає, але коли про це починають писати, то це може бути з метою спростування, що вона була, хоча вона була. По-друге, це може бути не інспіровано, а спеціально злито з метою, така інформація запущена, щоб показати, що є оте коло сіслівів на Росії, про які я говорив на початку нашої зустрічі, які долучаються до обміну, які готові до переговорів, але ще немає єдиної консолідованої думки в Кремлі стосовно готовності, встали і пішли на такі переговори, образно кажу, або вімкнулися на відеочат. Але я не виключаю, що через кілька днів, можливо тижні, ми побачимо інформацію про те, що така відеоконференція відбулася за посередництва Катару. Катар давно фігурує як нейтральна країна, тим паче в Катарі проходить багато переговорів, які стосуються навіть урегулювання близько східного конфлікту. Війни Хамасу, Ізраїлю проти Хамасу. І Єгипет і Катар в цьому процесі активно, постійно. І країни взагалі Близького Сходу, вони дуже зацікавлені, це ті країни мусульманського світу, які я називаю такі, продемократичні, які готові співпрацювати з Заходом, вони не є тими мусульманами, шиїтами, які налаштовані радикально до всього світу і готові встановлювати своє панування на Близькому Сході. Бо саме через це ми бачили історію, до прикладу, що не всі стали проти початку війни Ізраїлю проти Хамасу, як відповідь на терористичну дію Хамасу. Не всі. Хоча загроза була дуже сильна. Але Захід пропрацював в цьому плані і зараз дуже зручно в геополітичних питаннях саме використовувати, в хорошому сенсі, ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати для обміну, Катар для переговорів, можливо, навіть і Єгипет там для якихось переговорів, я маю на увазі наших, але переговори ізраїльсько-хамаські, то вони там проходять. Тобто Ізраїль веде перемовини із терористичним групуванням. Це факт такий. Це не означає, що ми там вже маємо бігти до Росії. Ні, я зараз на це маю на увазі. Просто як констатація факту. Тому така зустріч могла бути відеочатом. І те, що вона відбулася чи ні, перепрошую, ще повторюсь, треба трішки зачекати. Інформація з'явиться в будь-якому випадку. Ну і також чекаємо ми, зокрема, візиту голови МАГАТЕ до Курської області. Він сказав, Рафаель Гроссі, що насправді бойові дії на Курщині біля Курської АЕС є серйозним ризиком для ядерної безпеки. Можна тут також в противагу сказати, а що ж тоді Запорізька АЕС переживає всі ці роки окупації. Але все ж таки, чи варто очікувати від цього візиту чогось нового, можливо, якихось, скажімо так, більш різких слів для Путіна? Чи сьогодні все ж таки Рафаель Гроссі буде продовжувати ось цю лінію на кшталт, а давайте припинимо вогонь, а давайте буде мир з обох сторін. Тобто як це може виглядати? Ну, я вам скажу, я очікував, що він вже приїхав. Хоча я слідкую за новинами, так як і минулого разу. Немає ще так. Дайте ви мені про Бодряка розповідали, я тоді пропустив дуже цікавий такий момент, до речі. Так само і на рахунок Гроссі. Гроссі пообіцяв приїхати ще 3 дні тому. Путін, сталася там дуже цікава ситуація, я вам скажу, друзі. Десь якийсь контакт дійсно є із Росії, із Кремля. Ну, звісно, що він є, безумовно, такі зв'язки залишаються, комунікації. Спочатку Путін говорить про те, що от у нас є загроза, перепрошую, спочатку Гроссі говорить, що він має приїхати на Курську атомну електростанцію, про це пише видання, якщо не помиляюсь, Financial Times писала. Ну, мабуть, не тільки Financial Times, багато видань писало. А потім говорить Путін, що ми будемо звертатися до Гроссі, що він приїхав. Але десь щось не спрацювало, значить, десь механізм зламався. І тепер виходить така ситуація, що шантаж, до якого вдається зараз Путін,
кожного дня розповідаючи про те, що Збройні Сили України влаштують якусь провокацію на Курській атомній електростанції, він Заходом не сприймається. Або ж Захід свідомо не йде на цей шантаж для того, щоб продемонструвати тиск на Кремль. Бо все-таки ми там саме ударами такими вже і паляницями, і безпілотниками трішки підформовуємо іншу позицію на Заході стосовно російсько-української війни, як вона має бути припинена, не навіть візит Моді, як на мене, варто згадати в цьому контексті. Хоча там про Індію, ну, більш глобальна історія, яка вартує окремої розмови. А тому я розцінюю зараз непоквапливість Гросі як відповідь Заходу, Путіну, безпосередньо путінському режиму, цьому радикальному крилу, що дивіться, ми то готові будемо відправити Гросі, ми готові будемо з Україною говорити, тільки ви свої переговірні позиції змінюйте. І Володимир Зеленський не випадково ж говорить, що переговірні позиції чисто російськими бути не може. І ще тут варто задати один кейс, про який я сьогодні обмовився. Це щодо обміну так званих хороших русських. Яшина, Карамурзи і Півоварова. Сьогодні Захід формує ситуацію, коли він буде готовий привести до влади умовного Карамурзу, який там буде якимсь радником, наприклад, у нового якогось там прем'єр-міністра, якого там готові будуть поставити наближні до Путіна, але більш м'якшого, ліберальнішого. І Захід бачить саме таким цей сценарій. І зараз намагається тиснути. У Росії реальні проблеми. Я сьогодні читав, ну, що мається на увазі Курській області, я сьогодні читав вранці там пару телеграм-каналів російських, ну, можна один прочитати, а далі копіпасти йдуть, можна не заганятися. Стосовно ситуації в Курській області. Якщо Генеральний штаб дуже скромно говорить, що наступ Курській області розвивається, ну, він десь там просунулися, зменшилися, ну, то в російських пабліках несеться просто якийсь, вибачте, понос, я по-іншому не скажу, де розповідають, що атаки всюди, ВСУ наступають, ми нічого зробити не можемо. Це або свідомо в них спецоперація йде інформаційна, спрямована безпосередньо на росіян і на кремлівський режим, бо там оця возня машина йде, або вони дійсно не можуть. Тут поки що я вам відповісти не можу. Але в одному в іншому випадку це зараз означає перевагу України саме в цій історії. І не приїзд русів, ну, як на мене, це дуже хороша новина на сьогоднішній день. Не маємо там що робити. Тому що там виключно провокації. Бо коли якийсь там умовний Марков починає пізно вночі писати пости у телеграм-каналі на 8 пунктів про те, що зараз українці, як він пише, хахли будуть бити по КС, то точно хочеться йому нагадати. А Запорізьку ти забув, що відбувається там? Але ви там звинуватили нас в тому, що ми там щось не так зробили. Ви, вибачте, покидьки буквально вчора відключили електроенергію від Запорізької атомної електростанції. Ми фактично врятували цю ситуацію. Так, да, врятували і своїх людей, однозначно. Але що ви там забули, що ви там робите? І взагалі, що ви робите на території України? Зараз Захід про це конкретно говорить. Ну, ви ж хотіли припинення війни по лінії фронту? Ну, окей.